З Тернопільщини у Луганську область відправили 75 людей та 25 одиниць техніки для будівництва фортифікаційних споруд. Детальніше у сюжеті. Голова обласної державної адміністрації Степан Барна подякував будівельникам, які зголосилися зробити свій внесок у зміцнення обороноздатності країни та усім, хто допомагає у будівництві на Луганщині. Ми сьогодні сформували колону, яка об'єднала більше 23 одиниць техніки, а також 75 будівельників, котрі представляють кілька базових фірм будівельних Тернопільщини, котрі будуть здійснювати будівництво фортифікаційних споруд відповідно в населених пунктах Луганської області. Місто Золоте, місто Попасна. Там, до речі, хочу зазначити, дислокується також наш батальйон Тернопіль. І наше якраз завдання – змістити максимально обороноздатність нашої держави, долучити до цього питання максимально жителів Тернопільщини і такий спосіб зробити наш внесок, спільний внесок всієї громади Тернопільщини в те, щоб захистити нашу територію. Головне завдання фортифікаційних споруд – зберегти життя хлопців, які зараз перебувають на передовій і захищають Україну від ворога. Будівельні організації Тернопільщини планують розпочати роботу уже з 20 травня і завершити 11-12 червня. Загальна вартість будівництва сягає 10 мільйонів гривень, які виділили з державного бюджету. Подбали і про медикаменти та спецодяг. Тернопільські аграрії, будівельні організації, волонтери та усі, хто небайдужий, зібрали продукти харчування. Не залишилися осторонь і наші аграрії, які забезпечили основну частину продовольства. Фактично ми маємо приклад, коли вся громада Тернопільщини долучається до загальнодержавної справи зміцнення обороноздатності. Пізніше доїде решту техніки на наступному тижні, ми сподіваємося, тому що задача стоїть таким чином, що дуже стислі терміни будівництва, вони мають бути виконані буквально за декілька тижнів, тому мобілізовано так багато техніки і багато робочої сили. Для того, щоб це зробити швидко, якісно. Будуть використані, в принципі, всі будівельні матеріали, починаючи від цвяхів і закінчуючи лісом, який буде вивозити звідси з наших теренів, залізобетон, який буде замовлений в Києві, доставлений спеціальним вантажем. Тобто всі будівельні матеріали, які необхідні для будівництва, металоконструкції. Наша черга настала приложитися і зробити ті речі, які зараз роблять солдати. Тобто захистити солдат, побудувати їм оборонні споруди для того, щоб солдати і наші війська були в безпеці. Їдемо в два села, Попасне і Золоте, і відповідно будемо будувати оборонні споруди. Обласне управління водних ресурсів надає допомогу бійцям АТО, і ми вже велику суму переказали грошей, пічки надавали допомогу, матеріальну допомогу. Будемо виконувати наш кран в складі колони, і всі роботи, всі завдання, які будуть поставлені, вони будуть виконані. І інша допомога, яка потрібна буде, наша організація надасть. Перед нами завдання стоїть зробити оборону, захист для військовослужбовців, щоб вони мали де прибути, захиститися. Я там вже був на тому місці і сказали, що там безпечно, що той під час перемир'я ніхто нічого не стріляв, не воювали, поки що спокійно. Священнослужителі благословили та окропили свячаною водою будівельників і техніку.